Більше трьох десятків школярів із Гвістця відвідали столицю України. Поїздка стала можливою за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Цього разу діти не просто погуляли Києвом. Вони ще й мали нагоду побувати у Верховній Раді, на національному спортивному комплексі Олімпійському, побачити лавру та завітати у театр. Однак і на цьому сюрпризи для учнів не закінчилися. Подробиці перебування молодих людей із Гвістця в Києві – далі в сюжеті. Школярі із Гвістця часто отримують подарунки від меценатів та спонсорів. Однак цей, що зробив Богдан Гдичинський, став особливим. Депутат запропонував учням відвідати столицю України. Та це була незвична поїздка. Діти мали нагоду побувати у таких місцях, де ще ніколи не бували. Та й, можливо, вже не будуть. За це школярі дякували Богдану Петровичу. Я одна із учениць, які відвідали Київ завдяки Богдану Петровичу Гдичинському і йому, його фонду «Заради добра». Найбільше мені сподобалося відвідувати місця Києва. Це чудове місто, це місто мрії, місто історії, місто політики і взагалі це культурний центр життя України. Дуже мені сподобалася Києво-Печерська лавра. Територія є надзвичайно велика і надзвичайно красива. Ну, дуже багато можна розповідати ще про неї. Це надзвичайне місто. Відвідав Київ уперше. Мені дуже сподобалось, наповнений враженнями. Найбільше мені сподобалось, так як і кожному хлопцю, коли ми відвідували НСК Олімпійський, на якому буде проходити фінал Євро-2012. Та чи не більш задоволеними від дітей були їхні батьки? Їх переповнювали емоції, коли вони розповідали про те, що бачили їхні чада. Один голос матері щасливих екскурсантів дякували Богдану Гдичинському та зичили депутату обласної ради много еліт. Дитина моя була дуже приємно вражена, я її ще такої емоційної, такої не бачила ніколи. Дитині моїй дуже сподобалася столиця нашої України. Він дуже задоволений, у мене син в 9 класі, він дуже задоволений цією поїздкою. Він дуже радий, що він побував у стінах Верховної Ради, що він був у Києво-Печерській лаврі, що він був на оперному театрі, що така просталася можливість поїхати цим дітям, обдарованим дітям, у столицю нашої країни. Одним із тих, хто бував у Києві, був вчитель фізичного виховання Гвіздецької школи. Він каже, що кожен з його вихованців отримав задоволення, адже їм вдалося побувати і в спортивних спорудах, і в культурно-мистецьких закладах. Одним словом, відпочинок вдався. Екскурсій є багато, але так, як робить Богдан Петрович і ще інші меценати, це для нас дуже приємно і для нашої школи, тому що це є великий плюс як для нас, і дітей, і вчителів побачити не тільки нашу столицю України, а й повністю всю територію нашої держави. Та на відвіданих різних місць Богдан Гдичинський не зупинився. На закінчення він ще й організував зустріч із одним з фіналістів відомого українського телешоу. Богдан Малецький, Оксана Романенчук, Ігор Кофлюк. Програма «Подія НТК».